У Павлограді іномарка в'їхала в кафе. Загинуло двоє людей, один травмований. За даними поліції, водій не впорався з керуванням. Машина наїхала на газон, перекинулася та зачепила людей, які сиділи за столиками. Водій та один з відвідувачів загинули, інший зараз у лікарні. Інший відвідувач кафе 1964 року народження був травмований та доставлений до травматології Павлоградської клінічної лікарні. На даний час триває досудове розслідування, проводяться всі експертизи, триває слідство. Пив кофе в кафе «Алдан», слышал скрежет металу, став поворачиваться, чувствую на мене щось темне летит. Ну, пытался выпрыгнуть из-под нього, но не получилось. Все, в принципе, скорая подъехала, быстро там сработало все.